Всім вітання. Сьогодні ми подивимось КРАЗ 260L Лісовоз, виробник наш Автопром. Ось такий він запакований в такій коробці і в блістері. Там ще такий пластиковий блістер. В магазину радіатор прийшов мені він. Так зверху виглядає упаковка. Ось тут пише лімітована серія, 1 до 43 масштаб. З другого боку, зворотнього фото модели, які ще випускає наш Автопром. І можна, хто має бажання, придбати. Зараз ми його розпакуємо і подивимось ближче. Ось ми його розпакували. Це якраз 260 модифікація Лісовоз L. КРАЗ 260 – це великий і важкий вантажний автомобіль всюдихід. З колісною формулою 6х6, вантажопідйомністю 9 тонн. Він випускався серійно Кременчуцьким автомобільним заводом з 1981 по 1993 роки. Автомобіль призначений для перевезення різних вантажів і особового складу по дорогах всіх категорій і бездоріжжя. Серійне виробництво тривало до 1993 року. Було випущено 15279 штук, після чого на конвеєрі його змінив досконаліший КРАЗ 6322. Така коротенька історія. А зараз давайте подивимось ближче. Так, окремими детальками йдуть фари передні, дзеркала бокового огляду, вони прорезинені, такі вони легенькі-мягенькі, вони їх, щоб не поламати, вони згинаються, рухаються. Так, і щітки лобового скла окремими детальками. Ось ці повороти на крила, габарити і вогні автопоїзда на кабіні, це вилито все разом з кабіною і розфарбовано. А дещо навіть габарити не розфарбовані. Можливо, я якось їх доведу до розуму. На кабіні на дверках малюнок ялинка. Якогось лісового господарства знак, напевно. За кабіною ящик інструменту і запасне колесо ззаду. Кабіна сама металева. Крила ось тут. Пластмаса йде вже. Ну і все решта пластмаса. Цей розпуск, що возить ліс, вже пластмасовий. Розпуск червоного кольору. Давайте знизу. Знизу досить гарно зроблений. Пише КРАЗ 260L 1 до 43 масштаб Made in China. Видно, все гарно пророблено. Газова відна система. Картер двигуна. Коробка передач. Роздатка. Мости. Кардани. Баки, балони, все гарно видно.
Так, розпуск тут розпускається. Такий робиться довгий. Єдине, що погано, що він не повертається тут. Він зафіксований на мертво. Тільки крутяться ці самі рамки. Це обертається і це. А тут сам розпуск не повертається. Він би мав повертатися, а не бути мертво зафіксованим. Ну, то як на свою ціну. Досить непогана моделька, вони не дуже дорого коштують порівняно з іншими моделями кразів. Ну і якість в них відповідно. Ну а так досить непогана моделька для колекції, буде гарно дивитися на вітрині. Давайте подивимось ближче її. Дякую вам всім за увагу. До нових зустрічей.